на світі білому лисичка-помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти. А тепер про останні новини у нашому місті. Вкотре неймовірна супергероїня на ім'я Фокс приходить на допомогу до мешканців міста. Служба ДСНС щодня когось рятує, а допомагають нам супергероїня Фокс та робот Трот. Пам'ятаю, як ми спрацювали разом. Загорівся будинок, пожежники мчать на допомогу. Так можна квартиру спалити. Скатертина могла зайнятись. Вибач, не подумав. Треба над газом повісити. Швидше висохне. А тепер я попрасую свою спідничку. Де горить? Там, де ти розпалила вогнище. У маминій кімнаті. Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. Зателефонуємо. 101. Служба порятунку ДСНС України слухає. Алло, в нас пожежа. Скажіть вашу адресу. Вулиця Київська, 5, квартира 12, 5-й поверх. Пожежа в квартирі. Чергова машина на виїзд. У наших друзів пожежа, пожежа. Не гаймо часу. Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! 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 Троти, діти у небезпеці. Головне врятувати їх. Я вимкну всі електроприлади. Мерщій лікарів! Діти ледь живі! Оскільки службі ДСНС доводиться щодня рятувати людське життя, давайте розкажемо усім дітям, як діяти під час виникнення пожежі. Ось яку листівку ми розробили для дітей, щоб навчити їх, як вберегтися від небезпеки. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем. Феєрверки в приміщеннях. Неправильне користування газом та електроплитами. Залишені увімкненими електроприлади. А зараз на прямому зв'язку зі студією наші герої Фокс і Трот. Їм слово. Ми завжди готові допомогти, адже комфортно там, де безпечно. Тепер, діти, ви зрозуміли, що пустощі з вогнем небезпечні. Добре, що у нашої родини є такі гарні друзі.